зброя дуже багато побачила за останні сутки. Да. Реально. Реально багато. Рожків 20 вона відстріляла. Тобто, треба було зняти десь час назад, як він її тільки розбирав. Там трендець, як кочерга, блін, була. Да. Чорна вся, блін. Все можна побачити, значить. Тобто, хлопці недавно були в бойових діях, тільки приїхали. После Никиши. Остались живі, конечно, блин, а це було чудо, блин, що там вилізли звідти живим, тому що там був ад натуральний. Вони, суки, почали використовувати крупнокаліберну зброю, блин, а це жах. Це просто жесть. Міномети. Пацани наші дали їм просратися нормально, ті у відповідь почали крити те місце, звідки вони стріляли. Зняли снайперів, пулеметчиків, блин, і їх відмістку почали поливати всім, що тільки є, блин. То вони там, слава Богу, що приїхали, блин, бо там після того, там де вони стояли, там реально, блин, можна вже там буде. Я не знаю, колодці рити, блін. Да. Ну, так що вийшли нормально все. Так, да, да, вийшли нормально. Все. Задачу виконали, все, те, що треба, зробили. Ну, вони почали стріляти це після того, як ми теж їм показали, що ми теж не. Вони замітили нас, так? Да, вони замітили. Склад їхній зірвали. Снайпера наші молодці. Красавчики теж поработали непогано. Ну, саме так, ми на день, ну, можна сказати, на сутку приїхали, допомогли чуть-чуть, що там, чому хлопці нуждалися в посиленні. Слава Богу, що всі живі, здорові, тому що реально за цей час, поки ми там були, з цих підрозділів, там, з піхоти, були 300. Оце буквально за один день. 300, так. Тобто ми були перед цим ще на поселенні, але у них не було крупнокаліберної зброї такої. Тобто стріляли в основному АГС, невеличкі міномети. Пулемети. Зараз по пацанам лупили вже не по дискам. Уже 120-мм гармати або міномети там. І відчувається, відчувається, що відчувається зараз вже техніка. Працюють спеціалісти, не ополченці. Так. Да. Раніше десь. Дуже оперативно і дуже точно луплять. Це хорошо підготовлені вишкалені артилерісти працювали. Тижня три тому назад, коли ми там були, то вони так попадали туди-туди. Тобто, насадне огородлено. Да, з 50-100 метрів, тобто вправо-вліво. Ну, у них АГС тільки нормально працював. Там, а зараз чітко, куди треба, то вони туди вложили. Це, вважайте, на розстоянні десь, ну, кілометр так 4-5. Да. Що, да, не видно і не чути. Да. Тільки вистріл чути. Тобто відчувається. 4 секунди. Да. 4, ну, грубо говоря, летить секунди. Ну, 2 секунди. Секунду, ти почув, секунду, що, кілометр. Да, ти почув, що воно вистрілило, у тебе є 2 секунди, щоб сховатися. Якщо ти не сховався, то... Все. І то, як, якщо навіть і сховався, то це не факт, що... Що ти вижив, що ти не засипав, да, як мінімум. Оце, ви зустрічали взагалі присутність російських військ, от якісь факти? Ну, до нас прийшов контузений Сєвєроморець морпех. На наш блазпост. Після обстрілу нашої артилерії, ну це вже писали в інтернеті, там, то есть, вживу бачили реально. Морські піхотинці повністю в амуніції усі. Що розповідав? Ну, що він розповідав? Розповідав, що нам капець, що їх багато. Такі от, а він що, здаватися прийшов? Чи... Контузило. Він потеряв орієнтацію просто. Він вмісто своїх до наших вийшов. І таке було. Да. І... Та ну, які ополченці вашого задання? Там... Це як давно було? 2 тижні назад. Там вже. Коли ополченці, це, ну, якби, чувствується поведення огня, там, по... Тобто, це невсадний вгород, там, що, які там... Вони просто людей обичних, там, я не знаю, чи за гроші, чи що їм там, чи вгрожають, беруть там. Ну, вони загрози реально не представляють. А коли, блін, на... Тобто, починає стріляти, і точно то в місто падають снаряди. Ми знаємо, що таке артилерія, ми самі, ну, якби, теж знаємо, що таке стріляти. Це не так просто наводити так швидко цілі, міняти, блін, це професіонали працюють. Це хороші артилерісти, навіть офіцери, можна сказати, не підготовлені. Навіть, може, не солдати, контрактники, срочники, там, сверхсрочники, може, ті, хто хорошо підготовлені. Так стріляти, от у нас тут рядом артилерія, це там немає. Там всі стрілки, в основному наводчики, це контрактники. Це люди, які прослужили вже не один рік і хорошо стріляють. Тобто, ну, угу. Вони стріляють ефективно. Стріляє хтось другий, допустимо, наші там мобілізовані, це зовсім інше. Тобто, да. Ми це розуміємо. Блин. Там, де нема практики стрілкової, то тобто, це ліплять, куди попало. Більше, що у них зараз машини, у них мобільні ці міномети. Да, вони постріляли з одної точки. Поки наші наведуть координати, вони вже змінили, да, ну, свою позицію. Тобто... В наших тилах діють такі, типу, диверсійні групки на бусах. Чи знімають кришу, чи що там, бо бачили наші хлопці білу газельку. Тобто, їде колона, вони її обстрілюють і тікають зразу. Тобто, обстрілюють десь розстояння кілометра, попасти, ну, важкувато. Та перемир'я... Починає з неділі,
откровенно кажучи, жопа. На передових частях їх штурмують усилено. Дуже, дуже плотний огнєвий контакт, дуже плотний. Тобто, ну, одне, що скажу, що наші війська тримаються дуже прекрасно. Тобто, лично наблюдав, ну, співвідношення втрат, там нема що зрівняти. Тобто, під час нашого перебування, ну, то, що я знаю я, ну, може, чоловік до 10-200, реально, із наших частин. Це максимум. Тобто, я не знаю точно конкретно скільки. 300, ну, більше, чоловік до 50. З їхньої сторони, ну, я не знаю, наше відділення, я там лично, наверное, поклала до взводу їхнього. Це 100% то, що ми знали. Що наші снайпери отлично, от пулеметчики відработали. Це то, що ми бачили, що гасили їхні огніві точки. Ну, тобто вони людей не жаліють? Абсолютно. Абсолютно, взагалі. І дуже вони якось так легкомисленно відносяться до всього. Наші під обстріл не йдуть, людей нам не там, ну, якоюсь там не пихають оце на пулі, блін. Допустим, якщо йде обстріл, то есть блокпости блокируються, туди навіть просто нікого не запускають. Ні колони, ні підмогу, нічого. Поки не розблокують, поки артилерія не відпрацює, не, ну, цю вогневу завісу їхню не потушить. Тобто навіть вплоть до того, що допомога не йде. Тобто працює артилерія. У нас в основному надіжда на артилерію, на нашу. Тобто стрілки просто тримаються, працює артилерія. Вони виконують функції очей. Наводять артилерію. Тобто вони лізуть під пулі, як я не знаю, що, який у них стимул, я взагалі не розумію. Може, хочеш вітання комусь передати? Ну, звісно. Вітання всім рідним, близьким. Вінницькій області, місто Ладижино, зокрема. Ну, дуже багато народу, не хочу перечисляти, ті, хто мене знає, щоб нікого не виділяти. Ну, взагалі, всім моїм знайомим і близьким.